Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Дев'ятий Микола Касанчук, восьмий Юрій Коломоєць, четвертий Володимир Кухарський, номер сьомий Павло Мелікаєв, Денюшкін традиційно активно йде на чужу половину поля. Стійка після удару від Саківського. Яблонько завдає удару. Зберегти хоча б якусь крихту інтриги перед заключним туром. Яблонько пробиває. Прострільна передача і ще один момент. М'яч таки влетів у ворота Лук'яненко. Бакум. Денюшкін пробиває, рикошет там був і черговий раз. Заворотний, втрачає м'яч, ворота порожні, Касянчук. Касянчук, як він не влучає в порожню рамку. Помилка, заворотний грає на випередження. Клочко повертає на заворотного, пас на дальню стінку і Бакум. Бакум переправляє м'яч у ворота, 2-0 стає рахунок. Зрештою, все обмежилося тільки кутовим для Донбасу, хоча могло закінчитися і третім пропущенням. Назад. На Денюшкіна. І Денюшкін уже розстрілює ворота Лук'яненка. Касянчук віддав на Пипка. Пипко з гострого кута пробиває. Приблизно 2 хвилини ще залишається командам зіграти в рамках першого тайму. Степаненко, простріл. І ще один гол забиває Бакум. Ось, власне, перша результативна дія від Сергія Степаненка. Зараз перехоплення на чужій половині поля. Удар і ще один гол. Так, ну що ж, Грушко. Грушко забиває. Пробував влучити у порожню рамку, не вдалося йому цього зробити, там Пепко ще залишався. І на цьому все, перший там завершено, рахунок 5-0. Русланом Катранчуком підбили підсумки зимового сезону по всіх дивізіонах. І, власне кажучи, розповіли про те, які команди нас найбільше. Простріл, Лук'яненко на місці. А зараз можна проводити контратаку, удар відбувається і заворотний.
Бакум перехоплює на чужій половині поля і забиває свій черговий гол. У сьогоднішньому матчі хет-трик оформлює Роман Бакум. Скидка на Денюшкіна. Заворотний встигає першим до м'яча. Бакум. Бакум віддає на Клочка, і Клочко вдало підставляє ногу, тож ще один. Рибальченко. Яблонько на Денюшкіна. Денюшкін. І Денюшкін ще один гол забиває. Денюшкін дубль оформлює. Клочко, Бакум, Денюшкін, Клочко, Клочко таки переправляє якимось дивом м'яч у ворота. Ось, власне, і 12-й гол для Андрія Клочка. Першим намагався пробивати Лук'яненко, грає на випередження, але далі втрачає м'яч голкіпер Бакум. Бакум виконує удар на користь Донбасу. Клочко у центральному колі проти двох суперників, втрачає м'яч капітан Донбасу Касенчук, пробиває. І нарешті таки ЛПСРам вдається забити гол престижу. На цьому матч завершено 9-1. Ось такий підсумковий результат на користь Донбасу. І це означає, що саме команда Андрія Клочка завойовує чемпіонський титул дивізіону «Голд». Ні. Зараз. Нема.